Центральна виборча комісія незаконно скасувала реєстрацію Рената Кузьміна на парламентські вибори. Про це заявляє адвокат екс-прокурора Артем Захаров. За його словами, рішення ЦВК оскаржуватимуть у суді, оскільки Ренат Кузьмін постійно перебуває на території України. А те, що колишній прокурор був у розшуку, на думку адвоката, не є підставою стверджувати, що людини не було в Україні. До того ж, як він сказав, своє рішення про розшук Кузьміна суд скасував.